Це нова злітньо-посадкова смуга в Одеському аеропорту. Її почали реконструювати у 2017 році. Протяжність смуги – 2,8 кілометри. Про її переваги розповів директор міжнародного аеропорту Одеса Павло Прусак. Нова полоса буде працювати з одного курсу по категорії 3А. Це категорія, яка дозволить Одесі не залежати від метеоусловів. Длина дозволить приймати практично всі воздушні суда категорії D. Часть воздушних судів, які оперують великих в Борисполі, зможуть осуществляти з різною взлітною масою тут посадку. В перші два роки прирост може бути від 30 до 50% від пасажиропотоку. Наразі тут завершують будівельні роботи, стикують рульожні доріжки з пероном, також мають встановити метеорологічне, радіонавігаційне та світлосигнальне обладнання. Про це розповів Владислав Криклій, міністр інфраструктури України. За його словами, для будівництва смуги держава виділила 2,8 мільярди гривень. 2,2 з них наразі профінансовано. 600 мільйонів гривень нададуть після здачі об'єкту. Ми очікуємо великий туристичний потік і, власне, внутрішню авіацію, яка буде сильно розвиватися через те, що буде потреба і запит у українських громадян і у туристів. І саме тому дуже вчасно, що ми вже на фінальному етапі, на 98% вже роботи проведені, завершені, тому якраз у цих 2% фіналізація і введення в експлуатацію найближчим місяцем вже буде завершено. Вартість літньо-посадкової смуги за час реконструкції змінилась. Спочатку мова йшла про 1,2 мільярди гривень. Павло Прусак каже, проектна документація почала формуватись з 2012 року. За цей час ціну утворення переглянули. Серйозно змінилось ціноутворення. Ми бачимо, наскільки змінилась вартість гривні по відношенню до іншим валютам. І, скоріше всього, проектные решения, которые оптимизируют нам работу в будущем, они тоже могли повлиять на стоимость взлетно-посадочной полосы. Після завершення будівництва злітню смугу мають ввести в експлуатацію, пройти експертизу та сертифікацію в Міністерстві інфраструктури. За словами Павла Прусака, нова смуга не вплине на вартість стін для перевізників. Лейла Церковнюк, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.